Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято знань прийшли. Доброго дня, шановні першокурсники, батьки та наші гості нашого свята! Вас вітає Таврійський державний агротехнологічний університет! Дорогі першокурсники, з року в рік ми підтримуємо добру традицію на початку навчального року проводити це свято. Свято всієї родини, яке поповнюється новими студентами. Ви почали новий етап свого життя. Надовго вам запам'ятається навчання в університеті. Прийшли ви сюди з новими ідеями, надіями, сподіваннями, позаду дитинство з його радощами та маленькими неприємностями. Попереду доросле, самостійне життя, нелегкий шлях до здобуття професії. Дозвольте побажати вам, щоб ця позитивна енергія залишилася з вами протягом усього року. Надалі стати професіоналами і щоб професійна честь для вас була найголовнішою у житті. Щоб ви своїми успіхами поки що у навчанні тішили своїх батьків та викладачів. Урочисті збори, присвячені Дню знань, оголошуються відкритими. Хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. Студент, ім'я твоє прекрасне – це молодість і оптимізм, невтомна праця, гострий розум, душа пісенна та професіоналізм. Слова привітання надаються людині, яка присвячує значну частину свого часу для створення гідних умов навчання і виховання спеціалістів, що будуватимуть нашу державу в третьому тисячолітті. Ректору університету, заслуженому працівнику освіти України, депутату Запорізької обласної ради, доктору технічних наук, професору Кюрчеву Володимиру Миколайовичу. Шановні першокурсники, шановні гості, шановні колеги, від щирого серця вітаю всіх святом першого дзвонника та Днем знань. Запорізького краю серед квітучих духмяних садів наше сузір'я на небо краї на освітянському полі розкві. Світ усіх калонів академічних козацької долі омріями стер Таврійський державний агротехнологічний освітньо-науковий університет, освітньо-науковий університет. Давні традиції, здобутки знаменні, декан, так пиме знання, храмом науки звуть його вчені, лави студентським джерелом знання. Звідси всіх канонів, академічних козацької волі,
ми омріяни зле. Таврійський державний агротехнологічний освітньо-науковий університет. Освітньо-науковий університет. Вічне і множити славу стиглі, хто вчить пізнавати нове. Доля виказала коту величаву, хай же він квітне і завжди живе. Сіллі цих колонів академічні козацької долі омріяни зле. Таврійський державний агротехнологічний освітньо-науковий університет. Світлі цих канонів академічні козацької долі омріяни зле. Таврійський державний агротехнологічний освітньо-науковий університет. Освітньо-науковий університет. Приймаємо до нашої великої студентської родини нових друзів. Це наші першокурсники, які, склавши вступні випробування, вперше переступають поріг нашого славетного навчального закладу. Запрошуємо до президії першокурсників, які були відзначені у привітальній промові ректора для отримання нагород від нашого університету. Зоря Поліна Михайлівна, напрям підготовки, підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Випускниця Мелітопольської гімназії номер 5. Англійська мова 195 балів. Щербаков Кирило Сергійович, напрям підготовки, облік і оподаткування. Випускник Мелітопольської гімназії номер 10. Історія України 195 балів. Коваль Сергій Дмитрович, напрям електроенергетика, електромеханіка та електромеханіка. Випускник Мелітопольської гімназії номер 19. Фізика 193 бали. Калінін Олег Віталійович, напрям агрономія, випускник Якимівської гімназії. Історія України 188 балів. Шило Анастасія Сергіївна, напрям менеджмент, випускниця Веселівської районної різнопрофільної гімназії. Українська мова та література 188 балів. Скупинський Дмитро Дмитрович, напрям екологія, випускник Мелітопольської гімназії номер 9. Українська мова та література 188 балів. Ще бурхливих оплесків. Сьогодні у нас багато гостей, які з радістю завітали на наше свято. Міський голова міста Мелітополя, випускник нашого вузу Сергій Анатолійович Мінько. Моторний Дмитро Костянтинович, герой України, двічі герой соціалістичної праці. Заслужений працівник сільського господарства, голова ради приватно-орендованого кооперативу «Зоря», випускник нашого університету. Новіков Геннадій Володимирович, голова Аграрного союзу України, генеральний директор приватного підприємства «Аскон», випускник нашого вузу. Настоятель храму Святого Георгія Победоносця, протоиерей отець Максим. Сірий Ігор Сергійович, ветеран Таврійського державного агротехнологічного університету. На весь світ одна, єдина. Україна, Україна, на весь світ одна, єдина, єдина, єдина. Небе святий прозоро-синій,
упала зоря на свердлина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. У дні святкові ми поринаємо у глибину років і згадуємо знову і знову, хто рідну країну прославить зумів. На камені священні імена, у дзвонах тиші голоси нетлінні, вони звучать у кожнім поколінні, як невмируща совісті струна. Шануємо пам'ять тих, хто звеличив нашу землю, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною мирною блакиттю небес. Пропонуємо покласти квіти до бюсту великого поета Тараса Григоровича Шевченка та пам'ятникам загиблим студентам і викладачам нашого університету. Викладачі нашого університету вчитимуть вас мудрості життя, розуму, добру і професіоналізму. Ректорат, деканати факультетів зроблять все для того, щоб ви всі стали добрими фахівцями і одержали елітне виховання. Нумо, фанфари, заграйте мелодію срібну. Митті врочистої вже наближається строк. Вам, першокурсникам, студентам віднині ректор вручає студентський квиток. Тож сміливо приймайте цей символічний ключ знань та студентський квиток, який вручає вам ректор університету, заслужений працівник освіти України, доктор технічних наук, професор Кюрчев Володимир Миколайович. Шановні першокурсники, станьте господарями нашого цього чудового університету на ці роки, і нехай вам щастить! Хай буде вам у добрий час дорога, цей перший крок з молитвою до Бога. Благословення вам від долі і від надії, і віри в себе, і в світлі добрі мрії.